Революція! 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 О, Кличко! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Перепрошую. Має скерувати людей внизу. Скеровуйте людей внизу. Внизу не знаю. Пацани, внизу хтось є, знаєш? Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Можу вас попросити потримати секундочку, я вилізу. Героям слава! Героям слава! Так, просять розступитись, щоб приїхали машини зі звуком. Дати дорогу машині з озвучкою. Дивіться, люди з усіх сторін підходять. З сторони європейської. Люди кричать на Кабмін. Я б сказав, що Кабмін це замало. За адміністрацію президента. Таке, люди йдуть і... Бачите,
на флагштоку елки прапор Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Бачите, що Кабмін легше взяти. Насправді, сьогодні тільки перший день дійсно революції. Революція не робиться за один день. Треба, щоб завтра стільки ж, або навіть краще, ще більше людей вийшли і заблокували всі адміністративні будівлі. Власне, я думаю, такий має бути план дій. Друзі, я не знаю, скільки людей, але їх, ну, реально дуже багато. Дуже багато. Однозначно більше, як минулої неділі. Нагадаю, що минулої неділі люди ще виходили за те, щоб Янукович підписав Європейську асоціацію з Європейським Союзом. Сьогодні вже люди виходять зовсім з іншою ціллю – повалити режим Януковича і захистити, головне – захистити своїх дітей. Адже те, що зробили беркутівці на Майдані вчора вранці, ну, це просто безчинство. І люди просто такого не можуть пробачити. Друзі, хто мене дивиться зараз, приходьте сюди, приїжджайте в Київ, кияни, приходьте сюди на Майдан, тому що нам треба захистити своїх дітей. Тому що завтра Беркут чи інші силовики, чи СБУ можуть прийти до вас додому, і ви можете стати наступною їхньою жертвою. Мене приблизно, дивіться, залишилась кров на граніті вчорашніх побоїщ. Вони навіть її не позмивали, товариство, тому ви самі розумієте, що треба захищати, однозначно захищати наших дітей. Гей!